14 година в Одесі. Ви дивитесь новини на 7 каналі. В студії для вас працює Галина Виговська. Вітаю. Жорстоко побив ногами. Чоловік агресивно розправився з власним собакою, коли повертався з ними з прогулянки. Доберман зайшов до під'їзду першим. Це власнику не сподобалось. Чоловік почав штовхати тварину та бити її ногами, намагаючись поцілити у голову. Все сталося у житловому масиві Райдужни. Сусіди, які стали свідками побиття, поширили відеозаписи з камер спостереження в інтернеті. Вот просто я увидела эту сцену, ну она была где-то метров 50. Вот он начал ее бить ногами, собака упала. Причем собака, кстати, небольшая, она доберман небольшой, маленький. Зазначу, люди написали колективну заяву до поліції за фактом жорстокого поводження з твариною. Підписати її можна і сьогодні до 6 вечора. Більше подробиць дивіться у випуску новин о 8 годині. Збували криміналітету вогнепальну зброю та боєприпаси із зони проведення операції об'єднаних сил. Співробітники СБУ заблокували діяльність міжнародного угрупування. Серед зловмисників – п'ятеро мешканців обласного центру, один з яких – громадянин РФ. Разом скуповували незаконно вивезену із зони ООС зброю для перепродажу. Ще переробляли травматичну зброю на бойову для збуту криміналітету. Двох зловмисників затримали в Одесі під час спроби продажу револьвера системи «Наган». У трьох інших осіб правоохоронці вилучили 6 гранат з запалами до них та понад 350 набоїв різного калібру. Наразі вже відкрили кримінальне провадження. Трьом учасникам угрупування оголосили про підозру. 5 років позбавлення волі без права керувати транспортним засобом. Таке рішення ухвалив Малиновський районний суд, обвинуваченій в смертельній аварії на Тираспольському шосе Лідії Войтовій. Нагадаю, жінка на своєму позашляховику «Тойота» збила 20-річну дівчину з 3-річною дитиною на руках. Суд також постановив виплати компенсацію родичам загиблих у розмірі 100 тисяч гривень. Вирок набуде чинності через 30 днів, якщо обвинувачена не подасть апеляцію. Нікому очутитися на моєму місці. Всі люди. Вона плохо себе чувствує, бачите, без коментарів. Лицо, которое привлекалось к уголовной ответственности, сегодня поехало домой. Приговор вступит в силу, как я себе предполагаю, уже после стадии апелляционного обжалования, потому что так или иначе предполагаю, что будет подана апелляционная жалоба стороной защиты, да? И мы увидим реальное исполнение этого приговора не в ближайшее время, понимая занятость суда апелляционной инстанции. Двісті двадцять тисяч осіб планують взяти участь в масових заходах до 8 та 9 травня по всій країні. Такі дані наводять у Нацполіції. Правоохоронці в ці дні працюватимуть у посиленому режимі з метою недопущення інцидентів та провокації. Також вестимуть роз'яснювальну роботу з представниками громадськості. В першу чергу в містечках і в містах, щоб працювали спільно, щоб на заздалегідь до місця збору громадян проводились фільтраційні мероприємства. Оце найважливіше. Не забувайте, що саме місцева громада оцінює діяльність поліції. Особливу увагу у ці дні поліцейські приділятимуть недопущенню конфліктів між громадянами та провокацій. Йдеться про використання забороненої символіки. Помідори, огірки та баклажани, трави та багато іншого висаджуватимуть в Зеленому театрі. Театральні грядки з'явились тут ще 3 роки тому для тих, у кого немає земельної ділянки, але є бажання виростити щось власноруч. Цього року за перші 3 дні люди розібрали всі грядки. За процесом висаджування спостерігала Катерина Банкова. Я захотела посадить помидорки, хочу посадить петрушку, и очень много чего вкусного. Я хочу маму удивить. В Зеленому облаштували театральні грядки. Орендарі обирають бажану культуру власноруч, її висаджують та стежать за рослинами протягом усього циклу, аж до збору врожаю. У нас є орегано, душиця, що називається. Це теж пряне рослина.
У нас есть некоторое количество петрушки, у нас есть бархатцы, декоративные растения, помидор черри. Найкраще зростають трави – помідори, огірки та баклажани, розповідає Юлія. Усі рослини екологічно чисті. Їх не оброблятимуть хімікатами. Це овочі, трави, цвіти. Опять-таки на основах пермакультури, тому що ми не маємо права, не можемо використовувати хімікати для того, щоб відганяти паразитів, тому що це общественне пространство. Тому ми висаджуємо під тими ж помідорами такі культури, той же базилік, наприклад, щоб він відганяв паразитів і таким образом все в гармонії працює. Охочих засадити грядки виявилось вдосталь. За перші 3 дні реєстрацію одесити розібрали всі ділянки. У мене ребенок, і я хочу, щоб він вирос сознательним, тобто, как бы, і я вважаю, що такі проекти, іменно городські, вони дуже потрібні городу, тому що вони, в принципі, формують как бы, сознание ребенка в правильную сторону. Моє дитинство все пройшло у бабушек, а как бы, їх уже дитинство проходить в городской среде. Я сажу розмарин, тому що я люблю його, ми готуємо всякі блюда із нього. Ну, и я нигде не находил так розмарина купить, а тут он появился, и я сразу же захотел его. Я живу в монетажке, и у меня там как бы нету такого огорода, но я все равно выращиваю там огурцы, тоже помидоры, арбуз и тыкву. Да. Оренда ділянки коштує 100 гривень в місяць. Гроші збираються витратити на облаштовування нових грядок. Мішель Арман, Катерина Банкова, Євген Гурденко, 7 канал. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться вже в наступному випуску о 16-й годині. А далі ефір 7 каналу продовжить моя колега Тетяна Милимко. Не перемикайтесь, бо буде цікаво. Гарного вам дня і побачимось в ефірі.